У мене немає російської літератури вдома, не читав і вже й не буде. У вас вдома ніколи не з'являлись російські книжки? Ні, я не пам'ятаю такого, що в мене. Я сам з Тернопільської області, у нас завжди, в суті, українська література, українські книжки, в школах тільки українська мова, повністю навчання. Тобто я навіть не знаю російської мови і щаслива людина. Hello, I'm Polina from Mariupol and today I'll interview Kyiv citizens. На жаль, російська література є в мене вдома, але я вважаю, що потрібно відходити від всього російського, так як вони на нас напали. І я вважаю, що буде правильно відмовитись від цієї літератури. Вона не є обов'язковою. Ми ж не вивчаємо нідерландську літературу чи канадську літературу. Тому чому ми повинні її вивчати? Чому є це обов'язковим для нас? Як ви ставитеся до російської літератури? Чи читаєте, чи є вона у вас вдома? У мене ніколи вдома не було російської літератури, тільки книжки українською мовою з самого дитинства. А єдине, що було, це шкільні підручники ще зі школи. Тому що я вчився ще коли після Радянського Союзу у нас було вивчення російської мови літератури. Це така російська класика, яку я тільки знаю. І то Російську літературу я не читаю, але вдома вона є. Думаю, що скоро її не буде взагалі. Куди її дінете? Кудись вивеземо на дачу, там на розпалку. А це книги батьки купували, чи як? З яких вони часів з'явилися? Вони ще у нас з часів дідуся, бабусі, це були їх книги. Ну і коли наші там мама, тата вчилися в школі, то вони в принципі цю літературу вивчали, тому вона звідти і залишилася. У мене її повно, і я навчався в спеціалізованому класі в свій час, який щодня ми мали уроки літератури, як російської, так і української, але здебільшого російської, тому що школа була з російською мовою викладання. І, в принципі, прочитав я чимало всього, але зараз я не можу її читати і дивлюся, чесно кажучи, на неї вдома. Вона становить чималу частину моєї величезної бібліотеки, як на дещо зайве. Добре, що я це прочитав, я не жалкую, що я це прочитав, але далі мені і знову читати не хочеться, хоча я перечитувати люблю улюблені книжки. Щороку я перечитую те, що я люблю. Це бажання зникло. І мої батьки, вони в Херсоні, тобто вони вже пережили окупацію, тепер вони переживають оцю повінь. І я не знаю, що моїм батькам і всім нам ще доведеться пережити у виконанні цієї недодержави терориста. Почнемо з того, що я з Херсону. І я зараз не пам'ятаю взагалі, що було в бібліотеці. Там явно була якась радянська література. І доторкатися до неї не хотілося. Навіть до російської літератури. Я б не сказав би, що воно є чимось цікавим. Взагалі, звісно, ми всі виросли на ній, але наразі я вичеркнула всю російську літературу зі свого життя. Як, в принципі, і російську мову. Це сталося після 24-го? Так. Але я з Криму, і мені насправді це було складно. Перейти на українську мову і взагалі перестроїти все своє, перебудувати все своє життя.